ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. 1000 днів повномасштабної війни, 1000 днів боротьби, втрат і перемог. Це довгий шлях, позначений страхом, болем, мужністю та гідністю. Але найголовніше, цей шлях став символом незламності. Незламності, яка проявляється у кожному нашому захиснику, у кожному волонтері, в кожному українці, що продовжує працювати, допомагати та вірити у перемогу. Саме таким є і герой нашого сюжету. Тернополянин Микола Смачило, військовослужбовець 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Його історія – це не просто про війну, це про мужність, відповідальність і, найголовніше, про вибір. Той вибір, який він зробив, коли став на захист своєї родини та країни. Прийшли наш дім і наше завдання – боронити. До повномасштабного вторгнення тернополянин Микола Смачило активно займався підприємництвом, розвивав власну пивоварню та керував IT-компанією. Проте після 24 лютого одразу приєднався до лав Збройних сил України. Це рішення прийняв без жодних вагань, адже розумів – це боротьба не лише за територію, але й за наше майбутнє та незалежність. Для мене особисто іншого вибору в той момент не було. Тобто чогось іншого я й не міг розглядати. Тобто, це було єдине рішення, яке в принципі десь там зародилося в голові. Військового досвіду чоловік не мав, натомість була мотивація. Уже в перші дні повномасштабного вторгнення Микола Смачило приєднався до 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Півтора місяці ніс службу у Тернополі. Згодом виконував бойові завдання у Харківській, Донецькій та Сумській областях. В першу чергу всі розглядали ситуацію, щоб не допустити захоплення твого дому, в першу чергу. Але, звичайно, всі розуміли, що чим далі їх зупинити, тим більше шансів жити спокійно вдома. Плечем підтримки для Миколи стали його побратими. І навіть попри те, що це були зовсім незнайомі йому раніше люди, їх об'єднувало одне – непохитне бажання перемогти. У найскладніші моменти саме ця єдність допомагала рухатися вперед, каже Микола. Окрім цього, захисник розповідає, відчував надійний тил з боку своїх рідних та волонтерів, які невтомно допомагали. Кожен донат, кожне слово від близьких – усе це має важливе значення для бійців, каже тернополянин. Завжди моральна підтримка є присутня, і чим більше близьких людей тебе підтримують і цікавляться твоїм станом, ситуацією, то це, звичайно, дає сили духу і щонайменше не здатися. Під час війни кожен повинен мати своє місце та робити, бодай, невеликі кроки для наближення нашої перемоги. Бо лише об'єднавшись, ми здатні досягти великої мети, переконаний Микола. Кожен військовий робить дуже маленьку справу. Лише окремі постаті роблять дуже вагомі внески. Всі інші роблять маленькі. І лише всі разом роблять дуже колосальну, велику, надмірну річ, яку ми хочемо наблизити. Історію Миколи Смачила, а також інших героїв з Тернопільщини ви можете побачити у документальному фільмі «Тисячу днів війни. Тернопільщина», який виготовила Тернопільська обласна військова адміністрація спільно із продакшн-відділом телеканалу ТВ4. Переглянути стрічку можна в ефірі нашої компанії. Також з нами сьогодні на зв'язку із фронту сержант 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Андрій Греськів. Разом з ним ми дізнаємося більше про героїзм і відвагу, які стали невід'ємною частиною щоденної реальності для українських воїнів. А також про те, як сьогодні захисникам вдається зберігати сили та надії на перемогу. Вітаємо, Андрію! Слава Україні! Героям слава! 1000 днів війни. Для вас це що? 1000 днів війни для мене, для мене війна триває трошки довше, вона вже триває майже 4000 днів, тому що я з 15-го року воюю, але, 1000 днів – це повномасштабної. Це що? Це насамперед важко, це біль, це втрати побратимів. Це 1000 днів без обійм коханої мами, дітей. Це дуже важко. Але
Але ми стоїмо. Нам давали 3 дні, візьмуть Київ, а ми стоїмо вже 1000 днів. 1000 днів – це насамперед це боротьба за майбутнє. До перемоги і до логічного завершення цієї війни. Який має вигляд звичайний день на фронті для бійців вашої бригади? Ну, тут нема нічого, тут буденність, розумієте? Це ж, ну, війна – це не є, що воюєш 24 на 7. Стріляєш, штурми або оборона, або щось таке. Це 50 на 50 побут і бойові. І в нас, ну, в нас нема такого поняття день. У нас день 24 години. Тому що ти можеш працювати вночі, днем десь відпочивати, або навпаки, ну, у нас такий графік. Дуже насичений. Саме дивіться, саме важче це піхоті, це наша піхота. От в них графік важкий. Тому що це 24 на 7 сидіти в посадці або десь в полі в окопі, в бліндажі, і це дуже важко. Це дощ, сніг, мороз, вітер, сонце, спека, комашня, миші, оці всі умови. І це при тому, що це. Обстріли не припиняються, впіві дрони, обстріли, арта, гради, авіація, каби. Це дуже, дуже важко. І фізично, і морально дуже важко. Які ресурси сьогодні найбільше потрібні на фронті? Ресурси потрібні. Головний ресурс – це люди. Це насамперед це люди. Нас треба міняти. Нам треба дати відпочити. От тим, хто від початку. Та навіть не від початку, тим, хто вже навіть півроку це вже як дослідження є, це півроку це максимум, на що людина, наскільки стає при бойових ресурсів людського. От людина, якщо півроку на бойових, її ресурс вже все вигорає. Насамперед люди. Друге – це озброєння, техніка, дрони. Дрони, тому що зараз війна ведеться переважно дронами. Коли війна триває вже так довго, як ви зберігаєте сили, надію і віру в перемогу? От, безпосередньо я, та, мабуть, і всі бійці. Це підтримка рідних, коханих людей, близьких. Це насамперед. От, це підтримка, для мене це підтримка і зв'язок з моїми коханими дівчатами. Це моя мама, це моя кохана дружина Юля, яка з Маріуполя, яка пройшла так само от весь цей жах війни. І мої діти, мої дві донечки. Ви познайомились до повномасштабної війни, так? Ми познайомились раніше, ще до початку цієї повномасштабної, і трапилось так, що, ну, я збирався переїжджати в Маріуполь, я туди був на контрактній службі, але почалося повномасштабне це вторгнення, ну, війна почалася повномасштабна. І вона була в окупації, вона виходила з міста. Ну, там жах, там просто. Вона була сином. Це жахливо, так. У нас місяць не було майже зв'язку. Я не знав, що з нею як, але так, дав Бог, що все закінчилось нормально. Зараз ми живемо в Тернополі. Син навчається в ліцеї. Ну, якось життя продовжується. Того життя вже, мабуть, що не буде того Маріуполя, що був до повномасштабного. Навряд чи ми туди повернемося. Що сьогодні може зробити кожен з нас, аби наблизити перемогу? Брати участь у цій війні. Кожен. Це, розумієте, ця війна нам не потрібна. От, ну, безпосередньо, от там донати, ці всі збори, що військові відкривають. Нам це не потрібно. Це потрібно всім. Тому що і, ну, не може бути такого, що от людина там в тилу, чи по стану здоров'я, чи має бронь, чи не може воювати. Це не обов'язково бути тут в окопі. Це треба донатити, треба, ну, є безліч можливостей. Плести сіти маскувальні, щось допомагати в волонтерських пунктах. Просто задіювати себе всюди, весь свій ресурс, тому що зараз от вся Україна має працювати напряму, вся, без винятків ніяких взагалі.
якщо це буде, от згадайте перші місяці повномасштабного, коли всі об'єдналися і всі працювали на перемогу, всі були разом. Зараз того немає. Зараз для багатьох людей війна десь тут. Воно не має так бути. Якщо ми далі не об'єднаємося і не будемо працювати на перемогу і не перестанемо звинувачувати всіх, ми всіх робимо винними, що от винні, ТЦК винні, бо ловить людей, депутати, бо не воюють, ті там судді не воюють. Ми всіх звинувачуємо, щоб якось прикрити оце своє, те, що ми не допомагаємо, те, що ми ну, не хочемо допомагати Збройним силам, щоб здобути цю перемогу. Переможемо, вистоїмо. Дякую, до побачення, гарного дня. І справді, в єдності наша сила. Дякуємо, що ви знайшли можливість сьогодні підключитися до нас і дякуємо вам за захист. Чекаємо вас вдома. Продовжуємо випуск. Переживати складні емоції та давати волю сльозам – це нормально у будь-якому віці. У час Великої війни кожен проживає свій біль та стикається з труднощами, про які нікому не розповідає. Комусь складно у навчанні, хтось хвилюється за чоловіка, брата чи тата, який боронить рідні землі, а у когось проблеми на роботі чи в особистому житті. Ми запитали мешканців та гостей нашого міста, коли востаннє вони плакали та через що були ці сльози. Кожен раз плачу, коли воїнів везуть. Недавно, не декілька днів тому. Це особисте недавно. Так. За війну трошки, якщо читаєте сумні новини, то теж сльози. О, ні, я рідко плачу, я твердий діж. Я не можу сказати точно, коли це було. Десь кілька днів тому. Ну, це було через якісь такі побутові дрібнички, деколи так в людей буває, що так все накопичується, накопичується, і потім через якусь дрібничку ці от емоції так вивільнюються, можна так сказати. Ну, це десь було десь рік назад, в школі обіжали і так далі. Різні є причини для сліз, скажу, включаючи теперішні військові події. Від руйнування до відновлення – історія незламності волонтерів у Тернополі. Упродовж цих 1000 днів волонтери стали великою підтримкою військових та цивільних. Однак із посиленням потреб у допомозі збільшилися і ризики для самих благодійників. Російські вороги не жаліють ані цивільної інфраструктури, ані волонтерських центрів. У травні 2023 року російські ракети влучили в одну з будівель у Тернополі, де розташовувався штаб фонду «Світло реформації». Це місто було серцем допомоги. Тут збирали продукти, медикаменти, амуніцію для військових, а також гуманітарну допомогу для переселенців. Попри серйозні руйнування, волонтери відновили свою роботу та навіть збільшили її. Як вдається благодійникам працювати нині активніше, ніж до обстрілу, знає наша Анастасія Солтисяк. Травень 2023 року. Знімальна група ТВ4 перебуває на складі благодійного фонду «Світло реформації», а точніше на тому, що від нього залишилось – згарищі. Усю гуманітарну допомогу на суму у понад 10 мільйонів гривень знищили ракети та вогонь, який виник у наслідок їхнього влучання. Однак попри втрати тоді, волонтери не змарнували віри у свою справу і знали, що місію служити людям вони продовжать. Все буде нормально. Ми все повірте, ще запрошуємо вас, що буде ще краще. Набагато краще. І ось 18 листопада 2024 року. Фонд не тільки відновив свої склади, ба більше. Благодійники створили простір «Центр турботи». Завдяки підтримці партнерів із Європейського Союзу, Британії та США вдалося облаштувати місце, у якому об'єднуються ті, хто може надати підтримку, і ті, хто її потребує. Тут працюють і допомагають різні люди, ми відкриті до всіх. Тобто, якщо хтось хоче отримати допомогу чи не дати її, тобто ось ми виступаємо на цьому місці тими, хто придумує платформу. Загалом у волонтерському штабі нині надають підтримку близько 150 людей. У центрі турботи можна отримати психологічну та юридичну допомоги. Тут організовують різні майстер-класи для багатодітних родин, сімей військовослужбовців та ветеранів. Окрім цього, забезпечують необхідним. У передзимовий період волонтери закупили для своїх підопічних тепле взуття. Серед тих, хто сьогодні його отримав, пані Юлія та її донька із Бердянська.
Жінка розповідає, виїжджаючи із рідного міста, вдалося взяти із собою зовсім мало речей. Було багато блокпостів і дуже сильно перевіряли, тому боялися брати з собою речі, якісь важливі, цінні, все позалишали, оскільки виїжджали, це був кінець квітня. То ми брали з собою лише легкі речі. Чесно кажучи, якби знали, то взяли б краще зимові, бо думали, що це кілька місяців і повернемося додому. Але так склалося, що тут вже третій рік в Тернополі. Чоловік Юлії загинув на фронті, тому нині вона зі своєю мамою опікується трьома дітьми. Допомога волонтерів для неї, каже, точно не зайва. Саме для того, аби надавати підтримку у таких складних обставинах, і працюють благодійники проєктів «Світло реформації» та «Центр турботи». І навіть руйнування складу та майна не стали перепоною для того, аби продовжувати свою діяльність. Це для нас було таке, як ознака того, признак того, що буде з Україною. Те, що сьогодні вона зранена, вона сьогодні поруйнована. Але відновлення обов'язково протеє, воно буде ще краще, ніж було до того. Оце ми віримо на прикладі того, що сталося з нами в Тернополі. Центр турботи став яскравим прикладом незламності українців. Руйнування не змогли зупинити волонтерів, а лише підштовхнули їх до більшої активності. Дізнатися інформацію про проєкти та підтримати діяльність Центру турботи можна через соцмережі і телеграм-канал. Для зручності функціонує чат-бот, який інформує про актуальну допомогу та заходи. Україна з 24 лютого 2022 року демонструє свою стійкість, даючи відсіч одній із найбільших армій світу. Увесь світ захоплюється незламністю нашого народу, який, попри всі труднощі, продовжує боротьбу за свою незалежність і територіальну цілісність. Попри втрати, постійні тривоги та обстріли, з кожним днем Україна доводить, що її дух і воля до перемоги незламні. Ось головні цифри, що описують ці тисячі днів боротьби. За даними Alerts.in.ua, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну станом на 13.00 19 листопада в Україні оголошено тривогу 50 931 раз. Середня тривалість тривог – 1 година 12 хвилин. Найчастіше її оголошують у четвер після 12.00. Станом на 15 листопада 2024 року від початку Великої війни російська армія захопила близько 66,9 тисяч квадратних кілометрів території України, що становить 11% від загальної площі. Водночас нашим захисникам вдалося звільнити близько 42,5 тисяч квадратних кілометрів, що складає 7% від загальної площі. Британська розвідка 17 вересня 2024 року заявила, що російські втрати від початку Великої війни перевищують 610 тисяч осіб, серед них – убиті та поранені. Видання The Wall Street Journal того ж дня, посилаючись на західні розвідки, повідомило про загальні втрати російської армії у 600 тисяч осіб. За даними Генерального штабу ЗСУ, станом на 18 листопада цього року втрати ворога перевищують 722 тисячі особового складу. Від початку повномасштабної війни Росії проти України загинуло щонайменше 13 574 цивільних серед дорослого населення та 589 дітей. Реальні цифри можуть бути значно більшими, тому що точну кількість жертв неможливо встановити через активні бойові дії та окупацію. Через війну свої домівки покинули 6,7 мільйонів українців. Найбільше із таких осіб знайшли собі притулок у Німеччині. Війна і справді змінила життя мільйонів українців, змусивши їх залишити рідні домівки та почати все з нуля. Саме про це і наша наступна історія вимушеної переселенки з Маріуполя Світлани Шкурко. Жінка разом з сім'єю змогла виїхати з окупації та знайти свій прихисток у Тернополі. Вже тут вона продовжує займатися улюбленою справою – кулінарією, виховує двох племінників і, головне, почала по-особливому цінувати кожен момент життя. Зі Світланою поспілкувалася наша Олена Чепіль. Це наша кухня, святиня і святинь. Тут у нас відбувається все наше приготування. Так розповідає про своє робоче місце вимушена переселенка з Маріуполя Світлана Шкурко. Шеф-кухаркою у закладі української кухні на Тернопільщині вона працює нещодавно, проте вже встигла у своїх стравах передати частинку рідної Донеччини. І хоч вони і не типовими для тернополян, але вже знайшли своїх прихильників.
У нас же там велика кількість греків живе, і ось ми пересмажений робили, тут ніхто так його не робить, це вже привезла я звідти. У нас є квашений кавун, в нас там кавуни обов'язково маринуються, квасяться, і також ми тут це використовуємо. У Тернопіль Світлана Шкурко разом з чоловіком та племінниками, якими опікується, переїхала наприкінці березня 2022 року. Проте все своє свідоме життя провела у Маріуполі, який є для жінки рідним. Більш за все, за чим ми сумуємо? Це ми сумуємо за нашим морем, за нашими степами. Їх таки інколи не вистачає. Тут класно, дуже добре. Ми просто закохалися, особливо в Тернопіль, дуже його полюбили, це місто. І якби для себе вже ми вирішили, що навіть коли буде деокупація, в будь-якому випадку вона буде, що все-таки ми будемо лишатися тут, хочемо пустити тут свої коріння. Ще до 24 лютого 2022 року мешканці Маріуполя чули постійні вибухи. Тоді лінія фронту була за 40 кілометрів від міста, тому до таких умов вже звикли. Після початку Великої війни маріупольчани сподівалися, що через кілька днів обстріли вщухнуть. Проте ситуація лише погіршувалася. З 2 березня у місті пропав зв'язок, світло, газ, вода. Магазини зачинилися, не їздив транспорт. Під окупацією Світлана Шкурко разом з родиною пробула 20 днів. Всі сусіди докупи об'єдналися, один одному допомагали. Бувало таке, що ти по декілька днів можеш сидіти в підвалі і не можеш вийти з підвалу. То хлопці вибіжуть, якийсь костер там щось зроблять, щоб можна було якусь їжу приготувати. Ти орієнтуєшся тільки за звуком. Якщо чуєш такий звук, все, це вже летить ракета, ти не знаєш, де вона впаде, коли вона впаде, ти все, зразу падай, прикривайся, підвал десь прячся. Наш сусід загинув, якраз вдома поруч будинок, снаряд залетів, йому ногу відірвало, він більш від больового шоку помер. Дуже багато людей загинуло, нема кому було допомогти, а сусіда в огороді поховали. Вирватися з Маріуполя вдалося 16 березня 2022 року, після того, як окупанти знищили драмтеатр. Виїжджати було складно. По дорозі кілька разів сім'я потрапляла під обстріли, бензин закінчувався. Та попри всі труднощі, Світлана з чоловіком та племінниками змогли вибратися з оточеного міста. Спершу по кілька днів жили у Запоріжжі, Кривому Розі, Вінниці, Івано-Франківську, Ужгороді та інших містах. Проте завдяки небайдужій тернополянці, яка на початку прихистила родину, вони залишилися жити у Тернополі. Сижу, плачу на вокзалі, тут жінка проходить мимо, каже, у вас щось сталося, вам якась допомога треба. Я кажу, так, нам нема де жити. Все, я не знаю, куди нам йти. Нам нема де жити. Вона нас забрала до себе, ми на дружбі жили в неї 3 місяці, досі ми спілкуємося, дуже прекрасна жінка. Світлана Шкурко каже, Тернопіль за цей час став для неї рідним. Згодом сюди переїхали її мама та сестра з сім'єю. Жінка зізнається, після пережитого сприймає життя зовсім по-іншому і почала цінувати кожен момент. Поезія, якої не повинно було б існувати. Саме такими словами описує свої вірші Оля Стецюк. Творчий шлях жінка почала після втрати сина, котрий із зброєю в руках давав гідну відсіч ворогу на фронті. Проживаючи цей нестерпний біль, вона вирішила писати про те, що відчуває. Саме так і з'явилися 3 збірки – «Біль», «Туга» і «Сум», які Ольга Стецюк присвятила пам'яті свого сина. Днями ці книги, сповнені болем, жінка презентувала у Тернополі. Більше про це дивіться у сюжеті нашої Антоніни Речкун. У нас було все. І в один момент ми втратили все. Батько сина, сестра брата, дідусь і бабуся любимого внука. Хтось племінника, похресника, побратима, коханого і найкращого друга. А я, мама, втратила найдорожче у своєму житті. Ольга Стецюк – матір полеглого героя Романа Стецюка. Захисник ще із самого дитинства мріяв стати військовослужбовцем. Про таке бажання ще тоді малого хлопця знали усі. Класна керівниця Романа Наталія Ганзі пригадує відповідь хлопця у 4-му класі на питання, чи потрібно служити в армії. Дитині ще не було 10 років, він написав, звичайно, що потрібно, бо треба захищати незалежність своєї держави.
Це вже в 10 років було таке мислення, ну, нестандартне, не дитяче. Герой підписав контракт у ЗСУ ще до початку Великої війни. Ольга Стецюк розповідає, тоді захисник одразу зателефонував додому зі словами: «Мамо, тепер ти можеш мною пишатися». Однак ніхто не міг подумати, що життя відважного і мужнього хлопця обірветься. Герою назавжди залишилося 24 роки. Щоб полегшити біль втрати, мати захисника почала писати вірші, які присвячує сину. Не вдягнула на тебе весільну сорочку, доля така. Ти для мене був всесвіт, якого більше нема. Жити спогадами – це нестерпно, одне каяття. Після втрати сина у Ольги Стецюк з'явилися три збірки – «Біль», «Туга» і «Сум». Сама жінка свою творчість описує так – поезія, якої не повинно було б існувати. Вірші дуже важкі, але це дійсно мій біль, моя туга і мій сум, яким живемо я, моя сім'я, мої рідні, і я думаю, напевно, зараз і вся Україна. Я довго зважувалась, буду представляти, буду видавати, але одного дня я пообіцяла своєму синові, що я це зроблю. Днями свої три книги Ольга презентувала у Тернопільському академічному драматичному театрі. Авторка запевняє, вірші у збірках відрізняються між собою, але щоразу, коли вона їх читає, її охоплює однаковий біль за сина і за тисячі інших, які віддали свої життя, боронячи рідну землю. Кожна втрата через ворожу агресію – це невимовний біль і трагедія, що залишає глибокі рани в наших серцях. Водночас війна триває, і поруч із нашими воїнами на передовій стоять тисячі волонтерів, які щодня наближають перемогу. Збирають усе необхідне для армії, підтримують сім'ї загиблих захисників і завжди готові прийти на допомогу там, де це потрібно найбільше. Волонтерство стало символом єдності нації, його сила у небайдужості та спільній меті – перемозі. Сьогодні у нас в гостях тернопільська військова волонтерка та дружина полеглого героя України Сергія Коновала Ольга. Слава Україні! Героям слава! Олю, для вас тисячу днів війни – це? Це лише маленька частинка тієї боротьби, яка триває століттями і яку ми маємо шанс закінчити. Війна принесла вам кохання, але водночас і найбільше болю. Що вам допомагає триматися у ці складні моменти? Власне, те кохання і допомагає, тому що кохання – це емоція, це енергія, яка нікуди не дівається. І кохання до мого чоловіка, до Сергія, і велика любов і повага до наших побратимів, до наших хлопців. Я не маю права здатися, тому що вони не здаються щодня, і, відповідно, ми повинні відповідати один одному. У кожному своєму інтерв'ю практично ви відповідаєте: «Мені є за кого мститися». І це справді за чоловіка, за побратимів, за друзів і взагалі так і за загиблих захисників. Це ви не просто кажете, а показуєте своєю волонтерською діяльністю і різноманітними ініціативами. Розкажіть, як ви сьогодні вшановуєте пам'ять свого чоловіка? Взагалі, процес вшанування – це дуже довгий процес, і я завжди стараюся грати вдовгу. Тобто, звісно, дуже чудово зробити якийсь один захід, якусь одну подію для того, аби голосно пригадати імена наших полеглих героїв. Я не лише про свого Сергія, я про багатьох інших хлопців і дівчат. Але на наступний день є новий захід, потім новий, і ці прізвища і імена забуваються, на жаль. Тому я обрала шлях грати вдовгу. Тому ми створили благодійний фонд, який надає стипендії. І це довготривала історія, це щорічні стипендії, це назва вулиць. Звісно, що я дякую нашій владі, яка підтримує такі ініціативи і навіть просуває десь їх. Зараз ми працюємо над тим, аби Сергієва школа несла ім'я Сергія. І ви знаєте, навіть та сама назва вулиці – це про те, що кожного дня туди будуть викликати таксі, так, люди будуть заповнювати якісь документи і прізвище буде звучати. І насправді це може зробити кожен, але, звісно, для цього треба прикласти дуже багато зусиль і… Ну, це займає все моє життя. Допомога хлопцям сьогодні і вшанування пам'яті про Сергія і про моїх інших загиблих друзів – це все моє життя. І навіть щоранку, 9-го дня ранку, хвилина мовчання – це про всіх. Я закликаю всю Україну і всіх українців у всьому світі це робити. От, власне, вперше ви закликали тернополян
так о 9 ранку зупинитись і вшанувати полеглих героїв наприкінці липня у своїх соціальних мережах. Тоді відгукнулися чимало супермаркетів, навчальних закладів і різноманітних установ. Згодом виникла ціла ініціатива «Вшануй». Розкажіть про це більше, як сьогодні це відбувається. Якщо на перший погляд це виглядає так, аби просто вийти на вулицю з плакатами і за якоюсь забаганкою родин загиблих героїв зупинити транспорт, то насправді це зовсім не так. Це дуже чудовий інструмент, якраз власне для того, з чого я почала. Для того, аби зрозуміти, що ця війна не триває 1000 днів і ця війна не триває 11 років. І, на жаль, суспільство дуже швидко забуває. Як швидко ми забули, що цей ворог вже не вперше на нас нападає. Власне, 9 годин ранку – це інструмент можливості пам'ятування наших загиблих героїв і героїнь, а також пам'яті про те, що цей ворог не новий для нас, що це не було для нас сюрпризом. І така велика можливість показати нашим дітям і нащадкам приклад того, як за одну хвилину в день ти можеш свою свідомість поставити на місце, привести в такий, знаєте, режим готовності для того, аби наша країна не лише сьогодні, завтра, через рік, чи коли вицвітуть ті бікборди з фотографіями наших загиблих героїв, але і через 10, і через 100, і через 200 років пам'ятала, що ворог цей ніколи не спить, він завжди був поруч, він завжди готувався. Я нещодавно була в Швеції, Швеція пам'ятає 300 років про це. То чому ж ми так швидко забуваємо? То, власне, 9 годин ранку – це не про те, щоб зупинити ваш автомобіль. Це про те, щоб поставити собі будильник на телефоні і, даби ви не були, дати собі такий денний тонус того, що я маю сьогодні зробити, згадати, хто віддав за нас своє життя і що я можу зробити для того, аби таких, на жаль, полеглих героїв не було так багато, як є, ставало все менше. Тому що війна не закінчилася і 1000 днів – це ще не кінець, на жаль. Найбільше до цієї ініціативи, власне, долучається молодь. Це учні і студенти. За молоді наше майбутнє. Розкажіть по власних спостереженнях, чи це так? Насправді так. І взагалі молодь підключається до наших ініціатив дуже-дуже активно. Я думаю, що це через те, що вони не заангажовані історією Радянських Союзів, тих примусівок, виходів на паради, коли люди не до кінця розуміли, що це за паради. Так? Тому що старші завжди говорять про це, що або ми кимось проплачені, або в нас є якісь свої незрозумілі інтереси, в тому числі політичні, або навіть кажуть, що їм соромно зупинятися. Але, на щастя, ми живемо в такий час, що ми і в такій країні, де ми є вільні люди, і ми виборюємо собі цю волю. Тому молодь ініціативно підтримує, навіть з цікавістю, навіть своїми ініціативами великими. І я хочу показати молоді приклад того, що кожна людина є цінна. І якщо ти щось хочеш зробити, і, відповідно, задіюєш до цього себе, свої дії і людей, однодумців, то насправді можна і країну змінити, можна і світ перевернути, можна зробити все. І вони дуже чудово йдуть на це все. І навіть вчора я мала можливість спілкуватися з молодіжним мером Тернополя. Чудова дівчинка, і вона каже, а я вас знаю, ми з вами познайомились на акції. Тобто, напевно, якраз на акції наші виходять ті самі ініціативні, той якраз молодий цвіт і наше велике майбутнє. І за що їм дуже дякую. Що сьогодні кожен може зробити і робити з нас для того, аби приблизити цю перемогу якнайшвидше? Насправді, ініціатив є дуже-дуже багато. Починаючи від того, що поставити собі будильник в 9 годин ранку. Я також в 9 годині не кожного дня в автомобілі, не кожного дня на дорозі, але кожного дня грає будильник. Насправді, хвилин пам'яті в моєму дні сотні. Тому що я дуже багато друзів втратила і втратила найріднішого свого Сергія. Але ця одна хвилина, вона найцінніша. Ну, це ж нічого не коштує. Показати приклад іншим, пояснити своїм дітям, чому так має відбуватися. Адже ніхто ж не хоче, щоб його дитина воювала. І ми це робимо, власне, для того, аби ми пам'ятали, що нам потрібно зараз гуртуватися, перемагати і зупиняти це все. Тому що ще сотні років буде важко. Доєднатися до інших волонтерських ініціатив чомусь. Також один з напрямків, яким я працюю, що волонтерство – це не лише збирати кошти на армію.
це неправда. Є дуже багато інших волонтерських ініціатив, і це не лише про кошти, тому що не кожен зараз може збирати кошти, відповідати за них, звітувати і віддавати свої. Але я постійно бачу, що в університетах, в школах плетуть сітки, потрібно людей туди на допомогу. Господині готують якусь їжу, фарбують якісь там тканини на сітки. Власне, маємо чудову ініціативу, хочемо створити таку волонтерську платформу, де люди зможуть доєднуватися. І вже так наперед забігаючи, хочу сказати, щоб слідкували за новинами і міської ради, і волонтерських громадських організацій, благодійних фондів, тому що от вчора ми дійшли до того, що це потрібно робити для того, аби кожна людина, маючи там 2-3 години вільного часу, могла прийти і поволонтерити. Наш чудовий проект «Жовтий фартух», який по неділях працює, де можна прийти роздавати їжу безхатченкам. Тобто треба розуміти, що якщо ми займаємо якусь одну ланку, так, то ми звільняємо людину для чогось, можливо, більш потрібного. Можливо, хтось прийшов сьогодні на жовтий фартух, якийсь волонтер, а він міг би перекрити за цей час якісь потреби військових. Якщо ти не знаєш, як перекрити потреби військових, працюй з дітками, працюй з тваринами. Тобто нам потрібно зробити таке велике машину-колесо, таке, яке ми будемо крутити всі разом. Як доєднуватись? Елементарно репостами, елементарно постами, актуальними постами в соцмережах, так? Перевіряючи їх, звісно. В кожного сьогодні є, я думаю, вже хтось знайомий, хто воює або хто причетний до війни. Навіть подзвонити і запитатися, як ти, що тобі потрібно. Згуртуватися. От мені багато хто каже, ми не маємо такої там аудиторії в соцмережах, як ти, ми не можемо збирати кошти. Так, але ви десь вчилися, ви десь працювали, у вас є сусіди. Я зараз проходила госпіталєрів навчання в Києві, і в під'їзді, де ми жили, пише, що ось воює наш житель нашого під'їзду, давайте йому допоможемо. Написано, хто такий, де живе, тобто люди відповідно його знають і допомагають. Ну це ж просто, просто. Просто потрібно захотіти і не хвилюватися, і цікавитися, як там хлопці. Благодійність починається з малого, так і кожен може зробити наш внесок у перемогу. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, у нас в студії була військова волонтерка, дружина полеглого героя України Ольга Коновал. Дякую вам. Ці тисячі днів стали символом витривалості, боротьби за свободу та гідність, за право вибору власної долі і незалежності. Попри всі випробування, Україна не тільки зберегла свою територіальну цілісність, а й стала опорою для демократичного світу, який також виявив свою підтримку. Тепер, оглядаючись на пройдений шлях, можна сміливо сказати, що це була не просто війна за землю, а боротьба за майбутнє, яке, хоч і здобуте великою ціною, усе ж наближається з кожним днем. Що означають ці тисячі днів війни для героїв наших матеріалів? Далі. Ви знаєте, це дуже складне питання. Особисто для мене це от намагання вижити в нових умовах, сприймати нову реальність, те, як повертається життя, як доля, і намагання жити далі, попри все, заради дітей, бо я в дітей залишилася одна, тому потрібно намагатися дати їм те найкраще, що я зможу. Тому для мене ці дні – це дні боротьби і прийняття нового. Тисячі днів – це приклад Божої допомоги для нашого українського народу, відваги наших воїнів і великого серця українця, який готовий допомагати, перемагати і боротися. Тепер для мене це страхіття. Тоді, чесно сказати, коли йшла мова про Небесну Сотню, ми співчували, ми переживали. Але це не... Тепер я розумію тих мамів, котрі втратили своїх дітей, чоловіків, рідних у 2014 році. Тепер я їх справді розумію. Тоді нам було шкода, ми не розуміли. Ми думали, що війна там, на Сході. Ми не думали, що війна в нас, в Україні. Для нас трошки більше, ніж тисячу днів війни, бо для нас війна розпочалася ще в 2014 році. Це, дійсно, це боротьба. Переосмислив все своє життя. Зрозумів, що найцінніше, що в тебе є, ти можеш скласти в рюкзак і взяти за руку. Все. А остальне не має значення. І саме головне – жити, боротися. Вірити в наші сили, в наших солдат, які нас бережуть,
який бореться за наше життя і всіх підтримувати. Треба, щоб всі згуртувалися, хто може йти на фронт, той служи на фронті, хто не може, щоб боролися тут, на місці, допомагали цим. Не опускати руки, найголовніше. Тисяча днів війни – це тисяча днів мужності й сили нашого народу. Ми вистоїмо, бо віримо в себе, в нашу армію і в Україну. Слава Україні! Героям слава!